Вітаю усіх! Сьогодні ви знову на моєму каналі. З вами я, Анна, і у нас коротка екскурсія на моїй англійській дачці. Хочу похвастатися, як зараз виглядає моя полуниця. Я її показувала тижня три тому. Було старе листя, вона вже була така напівхвора. І я її повністю обрізала, повністю. А потім поливала, мало не щодня. Вона в мене зацвіла і повиростало молоде листя. Зараз вже висять зелені ягідки. І все за три... О, бачу червону. І все за три тижні. В принципі, бачила таку рекомендацію в інтернеті, що є ремонтантна полуниця, яку можна так обрізати, потім гарненько поливати, і вона оживає. Підобрювати, ну я не підобрювала, але підсипала землею. І ось дійсно метод працює. А ще пізніше, місяця через два, я її пересаджу. Сподіваюся, там вуса молоді пустять і молоденьку повністю на інше місце перенесу. Йдемо далі. Що у нас тут є? Буріють, червоніють. Ось такі. Уже кілька штук на салатики я вирвати зможу. Оранж слайс, перший і чомусь маленький, але вже оранжевенький. Ось гарніший. Ось. Вони які є гіганти, це взагалі. Ой. В долоню мені не влізе. Сливки тут потрапили. У нас вчора шторм був. Але шторм мимо пройшов, був сильний вітер. Поламало трішки помідори, позбивало. Але оранж-банана вже ось. Можна так гарненько нарвати. Червоні сливки вже буріють. Ось які вони вже гарненькі. Ці чері дуже смугасті, дуже смачні, крупні. Жовтіють грушки, чері, їх повно, але вони дрібненькі. Це жовті чері з магазину насіння зібраного. Ось такі вони. Але вони були набагато менші в коробочці. У мене вони величезні. Ці я показувала. Це черіки червоні, вони дуже-дуже солодкі. Ось улюблені помідорки мого синочка. Так, що у нас ще далі йде? Огірки страшенно хворіють, борошністі русі. Вона на горох перекинулась. Я навіть не знаю, чи ще щось є. Є. Колюче, не взяла перчатку. Є огірочки маленькі, треба попелом посипати, бо скручуються. Ось гарненький. Трішки холодно у нас вчора, вночі було плюс 10. Так. Ось такі у нас гарбузики. Це іншенькі, цей зелененький став уже рябеньким. Тут, ой, були такі маленькі два дні тому. Холод, не холод, а кабачки ростуть, як запилені. Мало. Минулого року у мене було вдвічі менше кущів. І я не знала, куди ті кабачки дівати. Цього року посадила. І дуже мало кабачків. Нема такого, що не знаєш, куди їх діти. Ну, кейл росте. Він, як завжди, розкішний. Ось він під сіточкою. Так, малина хворіє. Ось так зараз виглядає ділянка. Треба мульчу. Написала
у місцеву раду, яка здає в оренду, чи надають вони послуги з мульчі, бо дуже багато дерев пиляють, потім можна домовитися, вони привозять лише там пару фунтів дати, як черві на бензин. Не знаю, не відповідають. Треба шукати тирсу цю. Це не тирса, а такі крупні щепки. Дякую за увагу і до наступних зустрічей.